Повне сонячне затемнення, яке можна буде побачити неозброєним оком, спостерігатимемо у п'ятницю, 20 березня. Детальніше про такі явища нашому каналу розповів тернопільський астролог Іван Круп'як. У цьому році нас чекає 4 затемнення – 2 сонячні і 2 місячні. І вже найближчим часом, 4 квітня, відбудеться повне місячне затемнення, а 20 березня – повне сонячне. Воно якось збіглося з весняним рівноденням, з Великоднем, як наші предки колись називали. А місячне припадає повне на єврейську Пасху і на Христове Воскресіння. Так що отут трошечки такі сакральні точки, і воно несе певні навантаження. Які зміни згодом відбудуться, події, які матимуть вплив, звичайно, на людство. Бо це спокон віков, люди за тим спостерігали. Ми мали дуже свого цікавого астронома, астролога, лікаря Юрія Друговича Котермака. Ми дуже про нього мало знаємо, але всі ці затемнення він описав на кілька сотень років наперед. Повне сонячне затемнення зможемо спостерігати лише на 30%. Найкраще його буде видно жителям Північної Африки. Це явище на собі відчують насамперед люди метеочутливі. Це час для змін не лише у суспільстві, але й у самому собі, каже Іван Круп'як. Людина, яка хоче там, наприклад, себе від чогось очистити, якісь має погані думки, чи особливо погані звички, хто там багато курить, чи має прихильність до ігрозалежності, чи там інших якихось таких неприємностей, то саме в період затемнення бажано задумати над тим, навіть собі записати, і коли затемнення пройде, спалити і налаштуватись на таку добру хвилю, і через певний період часу людина може сама себе вилікувати, позбутися того.